жовтий чубчик, так, щоб лунко звучав і взагалі, щоб було округлої форми, а не видовжений. Саме за такими ознаками більшість ужгородців обирають кавуни. Але хоч полоса та ягода вже з'явилась на прилавках тутешніх ринків, купувати її ще не поспішають. Ми якби не спішимо рано їх їсти. Ми їмо тоді, коли вони вже позріли. Щоб не було ніяких хімікатів. Поки що чекаю, щоб вони були справді солодкими, смачними, без додавання нітратів. В першу чергу я про це турбуюся. Любити люблю, їх ще й купити треба. А я раніше не купляю, як в августі місяці. Фахівці розповідають, нерідко ранні кавуни і справді несуть загрозу здоров'ю, адже наповнені нітратами. Пацієнтів, які звертаються з характерними при отруєнні ознаками, вже вистачає. Частіше всього діти бувають жертвами таких ранніх фруктів. Можуть бути висипання на шкірі, може бути і пронос, блювота, такі самі часті скарги. Тут треба випити багато рідини, пити сорбенти, якісь сорбенти. Для діток то саме краще смекта для маленьких діток. Антигістамінні препарати можна використати, якщо є висипання на шкірі. Ну, краще звернутися до лікаря, щоб він вже точно назначив дозу. Але і кавуни нині знайти не так просто. Продавці розповідають, торгують заморською ягодою, бо звичні. Херсонські кавуни нині буквально в окупації. Я вже ж куповано, хто подасть. І ціна такого кавуна відповідна. 35 кіло Греція. Хороший кавун. Поки що лучше, чим ліпшого не є. Віктор займається продажем кавунів вже не перший рік. Каже, альтернатива херсонській ягоді вже є. Вже незабаром тут на прилавку розкладе закарпатські кавуни. Та буде закарпатський гарбуз скоро. Добронь. Є багато гарбуза нашого. Буде потім наш. Наш буде, звісно, дешевше, я думаю. Ну а медики радять купувати кавуни в серпні, адже саме це – час дозрівання ґрунтової ягоди. А от якщо вам не пощастило і ви отруїлись, краще не займатися самолікуванням, а звернутись до лікарів.